Друзі, сьогодні ми розвінчаємо міф про те, що конкуренція – це завжди добре. Я думаю, що ви багато разів чули від університету до телебачення, що чим вища конкуренція, тим краще. Мовляв, висока конкуренція завжди супер для економіки, для людей, для компаній. І це не просто міф. Це не просто якесь непорозуміння. Це ідеологема, яка часто-густо використовується цілеспрямовано на міжнародній арені і в економічній політиці, і в бізнесі. І ті, хто в неї беззастережно вірять, вони навіть не розуміють, як їх використовують. Ті, хто добре розуміють, ті, хто мислять систему. Спочатку наведу вам кілька красивих цитат. Перша. Майкл Джордан каже: «Конкуренція завжди є благом. Вона змушує нас робити все на найкращому рівні. Монополія робить людей самовдоволеними та задоволеними посередністю». Айн Ренд, авторка відомої книжки «Атлант розправив плечі». Конкуренція – це процес активного, агресивного розуму, який черпає впевненість із власної переваги, а не з невдач інших. А тепер давайте візьмемо не просто певний шаблонний погляд, і не емоційний, і психологічний, а прагматичний і доволі неортодоксальний підхід, який мені особисто значно ближчий. Пітер Тіль, американський мільярдер, випускник Стенфорду, засновник PayPal, перший зовнішній інвестор Facebook, який 500 тисяч доларів в нього інвестував на самих початках, каже: «Конкуренція для лузерів, конкуренція для невдах. Якщо ви хочете створити і зберегти довгострокову цінність, прагніть збудувати монополію». Це Пітер Тіль. Кіел Норнстром, ще один всесвітньо відомий візіонер, шведський економіст, автор книжки «Бізнес в стилі фанк» і книжки «Імпульс». Поділюся з вами аудіоверсією, це книга про глобальні тренди. Він, до речі, неодноразово приїздив до Києва, виступав на Київському міжнародному економічному форумі. Він часто підкреслює в своїх виступах та інтерв'ю по всьому світу, що справжній спосіб робити гроші в ринковій економіці по-серйозному – це бути монополією. Причому не в вузькому юридичному сенсі цього терміну, а в більш широкому сенсі, хоча б тимчасовою монополією, хоча б в певному сегменті ринку. Тому що якщо ми з вами уважно подивимось, то ми побачимо, що Microsoft, Apple, Facebook, Google – всі вони є своєрідними монополіями або принаймні прагнуть до цього. Вони що, намагаються підвищити конкуренцію? Вони що, намагаються зробити її більш досконалою, ціновою? Та вони роблять все, щоб обмежити конкуренцію. Вони роблять свої спеціальні технологічні стандарти, які намагаються нав'язати своїм партнерам, своїм клієнтам, своїм посередникам для того, щоб від них були залежні. Так роблять всі лідери. Подивіться там на виробників хардвер від IBM там до Hewlett-Packard і кого завгодно. З одного боку технологічні стандарти, з іншого боку патенти для того, щоб обмежити конкуренцію, тому що це є основа бізнесу, це є основа великих привабливих прибутків. І зрозуміло, що ситуація не чорно-біла, є певна градація ринків за рівнем конкуренції. Да? Тобто ми можемо з вами взяти там від вільного ринку з абсолютно досконалою конкуренцією, де гра попиту і пропозиції формує ціну, ніхто не впливає з покупців чи продавців на ціну, да? Тобто там може бути симетрія, гармонія, такий дуже флюент, такий ринок дуже динамічний. Але це той ринок, якого насправді в природі не існує, тому що вільного ринку в чистому вигляді не існує. Це з одного кінця спектру. З іншого кінця спектру – тотальна монополія. Тотальна монополія, де є один гравець, який вирішує все. Вирішує ціну, обсяги, ну все, що тільки можна зробити. Насправді в реальному житті от такої тотальної монополії ми теж з вами не знайдемо. Тому що якщо ми навіть візьмемо якусь ну, звичну, зрозумілу нам монополію, наприклад, не знаю, залізницю, да? Тобто немає якоїсь іншої залізниці, да? З одного боку це монополія, але з іншого боку є автотранспорт, є
інші види транспорту, є річка, да, тобто можна річкою товар доставляти, можна в кінці кінців на крайній випадок пішки піти, тобто все одно ця монополія, вона не є абсолютною, да, енергоносії починаємо брати, так само, з одного боку може бути монополія там по газу, але є альтернативні види палива, да, тобто або є взагалі альтернативна енергетика, яка бере там енергію сонця, вітра і так далі. Да? Тобто, насправді, жодної абсолютної монополії немає. І більшість бізнесу, вона лежить от десь в цьому спектрі, да? Десь в різних зонах цього континіуму. І є, наприклад, проміжні такі формати між вільним ринком і монополією, як олігополія. Олігополія – це влада декількох потужних гравців. Тобто, з одного боку, це абсолютно невільний ринок, а з іншого боку, немає якогось одного гравця. Тобто, це кілька потужних гравців, які мають вплив на ринок, вони впливають на ціни, вони впливають на умови, вони впливають на обсяги. Гарний приклад – це ринок автомобілів, да? Тому що з одного боку у споживача є вибір, а з іншого боку, коли, наприклад, приходить криза чергова там фінансова, да? Тобто корекція на ринку, то зверніть увагу, що ні Mercedes, ні Volvo, ні Hyundai, вони не знижують ціни вдвічі, наприклад, як би це було в умовах досконалої цінової конкуренції. Ні, вони цього не роблять. Чому? Тому що в них є влада над ринком. Певна влада над ринком – це те, що потрібно, щоб заробляти гроші. Тому що конкурувати ціною – це останнє взагалі, що може бути в бізнесі. Візьміть велику четвірку в консалтингу, чи візьміть ринок університетів, да, там Стенфорд або Гарвард. Люди йдуть туди не тому, що там дешевше, і там висока досконала конкуренція, про яку пишуть в підручниках. Ні. Успішні організації, як ті, які я перелічив, вони роблять все, щоб обмежити конкуренцію, щоб зробити конкуренцію не ціновою, не досконалою. І так працює не тільки на рівні компаній, так працює на рівні країн також. Тому що є країни, які вони потрапили в пастку досконалої конкуренції. Да? Тобто вони змушено конкурують дуже простими видами діяльності. Вони, наприклад, пошиву одягу, вони вирощують зерно, вони копають руду, вони видобувають там якісь ще інші корисні копалини, продають їх на ринку. Це високий рівень конкуренції, тому що багато хто в світі може це робити. Багато хто це робить, і вони не мають влади над ринком, тому що вони дізнаються, як правило, про те, за скільки вони будуть свої товари продавати. Раніше з газет дізнавались, там зараз терміналів Bloomberg, але менше з тим. Є країни, які спеціалізуються на виробництві, наприклад, зброї, на мікрочіпах, на високотехнологічному обладнанні, на виробництві літаків. І такі країни, вони мають певну владу над ринком. Там конкуренція недосконала. Це олігополія і може бути дуже обмежена. І вони прагнуть монополії. Да? Вони борються за те, хто буде мати більше влади над ринком, а не менше. Так працює на рівні компаній, так працює на рівні країн, на рівні людей, таких як ви і я, працює так само. Тому що якщо ви все ж таки будете наполягати, що конкуренція – це завжди добре, подумайте хоча б над тим, що важливо, з якого боку ви знаходитесь. Тому що, наприклад, казино. Казино – це вигідно чи ні? Це залежить від того, ви гравець чи власник казино. Від цього все залежить. Так і з конкуренцією. Тому що певні види діяльності, вони приречені на високу конкуренцію. Якщо вони ще й пов'язані з ручною працею і там спадна віддача, окремо про це розповідав, то це апріорі програш. Це щурячі перегони за бідністю. Це безсенсовна історія з точки зору перспективи. Взагалі технології роблять конкуренцію на деяких ринках просто екстремально високою, таку, яку неможливо просто її витримати. Візьміть хоча б дизайн обкладинки цього відео. Ви знаєте, як трапилась ця обкладинка? Я зробив її приблизно за 5 секунд. Абсолютно безкоштовно, сервісом штучного інтелекту. Та, безумовно, до цього я подивився лекції, виступи Михайла Пацана з університету штучного інтелекту Learn to Earn Global. Але менше з тим, тепер я знаю, як це робити. Я роблю це отак. Тепер подумайте про тих дизайнерів, які стоять з іншого боку, для яких це
був дохід. Вони втрачають роботу, вони втрачають можливості. І що це означає? Я підвищив конкуренцію на цьому ринку, як зробили ще сотні тисяч інших користувачів, які використовують штучний інтелект. Уявіть собі, ми підвищили рівень конкуренції, чим зробили дуже важкою діяльність і певні професії, певні види бізнесу, вони стають просто невигідними, тому що як можна конкурувати практично з нульовою ціною? Я вам скажу як. Бути дизайнером, який використовує штучний інтелект. Але це вже у нас буде окрема історія. А наостанок я хочу поділитися з вами цитатою Стіва Джобса. Інновація відрізняє лідера від послідовника, від того, хто нас доганяє. Бути найкращим означає перевизначати стандарти відмінності, а не просто перемагати конкурентів. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Підпишіться на канал, ставте вподобайку і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.